Дзвіночки, які символізують голоси вбитих дітей, почепили на дерева поблизу хмельницького ангела скорботи. Четвертого червня в Україні та світі вшанували пам'ять дітей, які стали жертвами збройної агресії Росії. За даними правоохоронців, від початку повномасштабної війни загинули більше 480 дітей. Близько 20 тисяч неповнолітніх депортували до Росії. Майже 400 дітей зникли безвісти. І це лише офіційні дані. Найбільша біль – це втрачати діток. Насправді ми навіть не розуміємо наразі всього масштабу того, що відбувається. Поки ми не звільнимо всіх територій, ми не будемо розуміти, скільки зла і скільки смертей принесла держава-окупант. Дуже важливо для того, щоб це ніколи не повторилося, це пам'ятати і робити дорослим все задля того, аби ніколи більше не було таких страшних подій на території нашої держави і в жодному випадку не гинуло діти. Крім того, ворог руйнує школи та дитячі садочки, позбавляючи наймолодших українців дитинства. Хмельничани впевнені, що за свої злочини росіяни повинні понести покарання. Немає чужої болі. Всі діти – це наші рідні. І ми не можемо осторонь стояти того, що гинуть сьогодні діти. Гине дуже багато дітей. Гине майбутнє України. І спокійно на це реагувати неможливо. Я сама мати, в мене є дитина, і я піклуюсь про безпеку своєї дитини. Прийшла також не сама з сім'єю для того, щоб своїй дитині передати те, що потрібно поважати наших захисників, також вшановувати пам'ять тих, хто загинув, і, звісно, ніколи не пробачати ворога ні за яких обставин. Діти – це наше майбутнє, і наша Україна повинна процвітати, наше майбутнє повинно бути мирним. Ніяк діти не повинні гинути, вони повинні будувати нашу щасливу, мирну Україну. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.